Доброго ранку тим, хто з нами з самого початку, і привіт тим, хто до нас тільки доєднався. Мене звати Макс Сербін, біля мене неймовірна красива Ангеліна Таран, і зараз поговоримо про бізнес у шкільні роки. Так? Під'їхав, нормально. Так, нормально. Знаєш, ми з тобою зараз в перерві говорили про те, що класно підвести до теми інвестицій, все ж таки з того, коли розпочиналися у нас перші бізнес-такі жилки. І я згадую, коли я ще в школі створювала сережки з глини, це ще була не полімерна глина, і намагалася їх потім продавати. Потім це були сережки, якісь прикраси з бісеру. В якийсь час навіть наліпки перепродавали. Що у тебе було? У нас ми пекли коржики. Ага. Так, у нас був хлопець, пекар, який непогано вмів це робити. Ми продавали в школі, потім купували футболки на секонд-хенді, прали їх, і потім під виглядом нових продавали також у школі. Так що, бачиш, так, хочеш крути, а хочеш не крути, все одно у кожного з нас є своя жилка такого маленького бізнесу. От, друзі, до чого ми ведемо зараз взагалі? До того, що бізнесом можна займатися у будь-який час, а от нас цікавить саме тема інвестицій. І наш сьогоднішній ранковий гість, якого представить Ангеліна Таран, розкаже нам, куди потрібно інвестувати гроші і як робити це максимально з користю для вас і обережно. Так, хочемо представити вам Олеся Вареника. Він нам розповість сьогодні про інвестиції, популярно це чи ні, куди краще вкладатися, можливо, навіть розкаже. І тому ми просто дякуємо вам, що завітали до нашої ранкової студії, і розпочинайте ранок з нами. Дякую, друзі, доброго ранку всім. Про інвестиції можу розповідати дуже довго, більше, ніж є ефіру, давайте питання. Так, давайте коротко, так, щоб нам зараз, по-перше, людина, яка зараз, можливо, ще дуже молода, до кінця не розуміє, що таке інвестиція. Давайте розпочнемо тезисно. Інвестиції і далі підемо. Так, інвестиція – це дуже просто. Це наш капітал, який в нас є вільний, додає до своєї вартості якийсь відсоток в рік, в день, місяць. Тобто цей капітал зростає незалежно від нас, за рахунок того, що ми його вдало або надійно розмістили у якусь історію. Найкраще це працює у бізнесі, у реальному секторі, у банківській системі. На жаль, в Україні на даний момент та й в світі його накопичення неможливе, його можливе тільки відносне збереження. І тому, чим я займаюсь і наша команда, це інвестиції переважно у реальний сектор економіки, у активний операційний бізнес, який дає змогу давати дійсно високу додану вартість на інвестиційний капітал. Це щодо інвестицій. А друге, це наш власний досвід залучення інвестицій у свій операційний бізнес додав змогу того, що я зараз тут перед вами і ділюся своїми реалізованими кейсами, які відомі, мені здається, і я надіюсь, що в Україні. Про це я ділюсь на своїх сторінках у соціальних мережах. Інстаграм дуже активно. Там я щодня викидую про один із наших або з партнерами, або особистих бізнесів, яких в мене на даний момент 14 є дійсно. Це реальних секторів. А юридичних осіб, де я є засновником, є більше, і це іноді дає проблема, але працюємо. Так, це виходить 14 різних шляхів до інвестицій. Різних шляхів, а це операційних бізнесів, в яких я залучений як операційно, так і маю дольову участь, які працюють, які між собою не пов'язані, вони різні. Тобто, в принципі, можна казати, що там десь декілька місяців і вже перший мільйон доларів є. Ні, він вже був. Це вже буде, мабуть, що третій. Це... Ого, так. Добре, давай до основного перейдемо. Скажи, от яку суму на початковому етапі от логічно інвестувати? От аби якийсь був, ти відчував, що є якийсь відсоток приросту? Ну, відчуття приросту, воно дуже відносне. В того, в кого є мільярд, для нього не відчутне 10 тисяч доларів на місяць. Я вважаю, що відчуття має бути тільки в того, щоб з першого дня, коли собі за собою це рішення закріпив, треба брати якусь суму коштів, 100 доларів, 200 доларів, і на них щось купити. Щось, що має перспективу зрости у своїй вартості. Наприклад, криптовалюта. Те, що зараз незрозуміло, мабуть, більшості, виходячи з статистики, але все рівно, якщо немає коштів, краще піти на цю суму невеличку купити, тому що є реальна перспектива, те, що це може рости декілька разів за декілька років. У іншому випадку, цьому буде
буде потрачена, втрачена і більш не буде. Так. Якщо це робити систематично і обліковувати те, що щомісяця, щороку ми відкладаємо і кудись вкладаємо, то ця сума може вирости. Якщо це робити алгоритмічно, плюс контролювати свої витрати, і на початку, можливо, це буде робити важко, особливо непідготовленим людям, ми створимо якийсь капітал. І без виключення всі, хто на цей шлях стають, вони себе мають в чомусь обмежувати. І кожен, хто має якийсь обсяг доходу, так, він буде намагатись його 100% витратити. І йому буде не хватати. Його штучно дещо на якусь певну кількість десятків відсотків обмежити, нічого не стається. Саме так робляться інвестиції у всьому світі і в Україні, і таких кейсів дуже багато. І тут є один момент. Ти сказав про те, що потрібно контролювати свої витрати. Тобто, якщо я тебе правильно зрозумів, от, наприклад, я хочу стати інвестором, так, і мені потрібен стартовий капітал. Тобто, для цього я повинен проаналізувати свій дохід і свої розходи, зменшити статтю розходів для того, щоб збільшити стартовий капітал, так? Стартовий капітал – це те, що ми маємо. Хоча б створити цей стартовий капітал. Створити цей стартовий капітал можна просто щомісячно від своїх доходів робити якісь відвантаження у інвестиційний… Який це відсоток краще робити? 5-10? Краще робити, чим більше. Хтось каже 10, я кажу, краще може 30. Є змога 30, робіть 30. Ви просто будете в 3 рази швидше на шляху до мільйону. Ми ж всі мільйонери, як і президенти. Тільки хтось мільйонер через 10 років, чи хтось через 300 років. Ну, 300 років треба дожити. А я вважаю, що кожен може бути через в діапазоні 15-25 років, кожен, абсолютно. Якщо робити прості шляхи, це відкладання там близько 10% від доходу, якщо цей дохід буде в Україні, згідно із середнім статистичним, близько $700. І це буде мільйон в капіталі, ліквідному і надійному, який буде давати дохід, рентабельність цього капіталу буде у пасивному інвестуванні в межах 15% річних у валюті, і буде все добре, пенсія не потрібна. Прості алгоритми. А просто краще все ж таки в банк скласти чи собі під подушку? Краще ні те, ні те. Подушка ненадійна, тому що прийдуть, подивляться, перерахують. Банк ненадійно те, що немає в Україні якоїсь історії успіху роботи банку довгий період часу. А зарубіжні банки, ну, вони не чекають українців. Тому саме краще тримати капітал у виді якоїсь активу інвестиційного. Можна відкрити зараз в Україні, можна відкрити рахунок в американській брокерській компанії, їх близько 5. Відкриваєш рахунок, в тебе є аналог банківського рахунку за кордоном, в Америці, в регулятора, який виконує свої зобов'язання, і з цього рахунку банківського можна купувати цінні папери, які ще ростуть в ціні, дають дивіденди. Це найперше, що можна робити із $100. А це от знайти саме цей сайт, це можна так просто, буває в Гуглі, знаходжу, чи краще звернутися до спеціаліста? Можна мені написати в Інстаграм, Фейсбук, я напишу, дам посилання, що тут я працюю. А якщо, наприклад, людина не знає, як вас знайти, все ж таки хоче сама, і там, умовно кажучи, десь щось почула. От як її знайти? Вона відкриває Google-сторінку, що вона пише саме? Це є проблема, тому що дуже багато в Україні є псевдоброкерських компаній. І вони будуть першими в пошуку, аніж ті, що працюють під регуляцією. Тому, мабуть, найкраще перепитати. Найкраще спитати і знайомих, хто мав досвід. Покажи, більшість брокерських компаній навіть роблять якусь партнерську програму, і це мотивує якось ділитися цим позитивним досвідом з друзями. Ось, тому це все краще робити через експертизу. Ну і я тобі скажу з власного досвіду, якщо підеш у брокерські компанії, то наявність там регулятора – це вже перший показник того, що з хлопцями можна далі вести розмову. Слухай, Олесь, у мене таке от питання. Давай візьмемо, сподобалося те, що ти сказав, що усі ми мільйонери. От якось, знаєш, воно зачепило десь там. Аж захотілося зараз відкласти. Аж захотілося перший мільйон так піти з дому забрати. Є молода сім'я. Хлопець, дівчина, ну, там, наприклад, їм, давай, умовно кажучи, 23.
Звісно, що всім хочеться добре жити, прекрасно. Там. Давай так, от як їм правильно інвестувати, з чого починати, аби там, ну, років через 15, так, ну, будуть, щоб стати мільйонерами? Дуже просто. Ну, наприклад, кожен з них працює, має дохід. Так. Ну, хай... Добре, на двох вони мають 1500 доларів. Ну, в ідеалі вони мають розраховувати свої витрати в межах до 1000-1200 доларів з врахуванням річних витрат. Десь поїхати, лижі, море, купівля машини, щось таке інше. Ну, так, наприклад... Дивись, я уточню. Тобто у нас є 1500 доларів, 500 доларів як стартовий капітал для інвестування ми одразу відкладаємо. Кожен місяць. Кожен місяць, так. Тепер ми беремо 1000 доларів. Це в ідеалі. Ну, це круто буде, якщо вони таке потягнуть. Ну, давай так, давай зробимо так, що потягнемо. Ви, друзі, теж це потягнете, це записуйте зараз просто. У нас є 1000 доларів. З цієї 1000 доларів ми там, наприклад, беремо 700 доларів на життя. Так. А 300 доларів, там 150 доларів на відпочинок, це там через декілька місяців, так? І 150 – це НЗ, наприклад, що ну, на чорний день. Правильно виходить схема? Це схема абсолютно правильна. Треба обліковувати і витрати щомісячні, так. І витрати щорічні, які будуть, їх треба теж врахувати. Якщо в них буде 500 доларів, то це на рік 6 тисяч доларів, це серйозна сума. Так. На рік 6 тисяч доларів. Якщо вони перші інвестиції, ну, як правило, їх розміщають там, де можна розмістити невеликі суми, а це можуть бути якісь фонди, ну, якісь фонди, які мають регуляцію, які, якийсь орел надійності, навколо яких є. Таких фондів, ну, близько там 5 я знаю, з якими я співпрацюю і можу дати там якісь меседжі там успішності. Ті самі брокери, які дають доступ на американський і зарубіжний фондовий ринок, це можлива робота з криптоактивами, це можливі якісь гарні офери від бізнесу, який дає можливість там мікроінвесторам заходити в якийсь пул, в якісь пулові інвестиції. Можливо, хтось залучає інвестиції через купівлю, продаж дольової участі в якомусь бізнесі, яким керує компанія, і таким чином себе масштабує. На такому досвіді. І я теж один із своїх бізнесів, ми так залучали у мережу кав'ярень, яка там склалась, все добре, все працює, але ми залучали інвесторів від 1000 доларів. І щомісячно дивіденди платились. І на такі суми, як правило, на такий капітал, да, 6 тисяч доларів, дохідність буде не 15-річних, а може вона бути і більше там 40-50. Тому що це, буде, це будуть інвестиції мікро, це будуть інвестиції високодохідні, в тому числі високоризикові. Можливо, десь ризик буде, це також треба сприймати як нормальне явище. І таким чином треба просто йти і рахувати. І дуже багато в Гуглі є калькуляторів складних відсотків. Дуже просто. Так. Краще шукати не брокера, а калькулятор складних відсотків. Там треба давати, вставляти суму першого депозиту. Так. Ну, якщо призумуємо, сім'я 23, 0 треба писати. Так. Потім рахувати далі. Відраховуємо по 500 доларів. Потім ставимо кількість років. Так. Ставимо кількість років 15, так як ми планували. І ставимо ефективну відсоткову ставку дохідності. Ну, я б заклав за 15 років, а це буде там 14% річних у валюті. Так, ну, це так... середнє буде, так? Це просто може середнє. Десь більше, десь нижче виявити, ну, чи ні? Ну, може бути, ми презюмуємо, що це середнє. І... Ну, я так швидко не рахую, але мені здається, що до мільйона ми дотягнемо. Угу. В цих розкладах. Так, до мільйона ми років? Дотягнемо. За 15 років. Так, непогано. Слухай, ну, а що робити з ризиками? Ризики трапляються, це нормально. Коли обраховуєш інвестиційну якусь пропозицію, завжди їх закладаєш. Ну, звичайно, та буде гарна, яка не веде до повної ліквідації нашої інвестиції. Так. Ми тоді тільки досвід винесемо. До речі, це теж цінно, це дуже цінно. Але досвід вартістю 6 тисяч доларів для молодої сім'ї, це буде так. Ну, м'яко кажучи. Вони, да, потім вони перестануть відкладати. Так. Із-за того треба ці 6 відкласти в різні. Бажано, ну, я б 6, мабуть, радив би не менше, як в 4 інструменти різні зачепити ними. Які, наприклад?
ну, ті самі цінні папери, там робота з фондами, спроба мікроінвестицій у реальний бізнес. Ну, от я навіть буду загинати пальці, по одному вибрати по якомусь одному надійному в різних хоча б таких секторах інвестування. І там ту саму криптовалюту, да? Можна про неї говорити? Це ж нормально? Так, а чого ж ні? Весь світ говорить, і ми говоримо. А мені просто цікаво, от, наприклад, ну, зрозуміло, що якщо людина працює, у неї є якісь кошти, вона може якби вкластися. А чи потрібно їй там, знаєте, щоб у неї був відкритий ФОП? Чи можливо, щоб вона була обов'язково офіційно працевлаштована? От є тут якісь нюанси? Для інвестицій можна бути ніким. Головне, щоб були гроші. Але якщо вона веде якусь підприємницьку діяльність і щось з цим пов'язане, я б це радив робити. Ну, ця та сама молода сім'я може бути креативні, творчі люди. Там може бути. Може бути, наприклад, дизайнер, хлопець і дівчинка, може бути фотограф. Вони можуть вести підприємницьку діяльність і заробити ще доларів там 500-700 на місяць. Мінімум. Да, мінімум. Це класно, це круто. Це круто, дійсно. Вони тоді можуть більше відкласти і купити ще машину. Так. А тоді краще відкрити ФОП і там на когось, і там платити, чи там на другій групі фіксований цей податок єдиний в межах там 3,5 тисяч гривень, або 5% на третій групі від обороту. Що це дасть? Що це дасть? Це дасть наступне, що коли в них буде капітал, там, наприклад, 30-50 тисяч доларів, вони захочуть придбати квартиру, їх банк спитає, дайте походження коштів. А в них, наприклад, його нема, бо вони працювали ці років там 5, взагалі неофіційно. Вони стикнуться з питанням, в тому числі в інвестиції там у цінні папери. Кожен брокер він буде отримувати кошт через банківський переказ. Ну, нормальний. Так. Якщо брокер скаже, несіть в касу, це не те. Ага, тобто вже з брокером можна говорити, продовжувати говорити тільки тоді, коли через банківський переказ. Звичайно, просто банк не пропустить переказ, якщо ми не дамо походження коштів. І тому треба створювати особисту податкову історію і історію благонадійності. Звичайно, молодій родині я б і радив би вступ в якісь кредитні відносини. Можливо, їй би і не супер це було потрібно, але вже є така історія з закордоном, коли людина має гроші, має нерухомість, має машину. Вона приходить в банк і вона хоче взяти якусь суму кредиту, чи вона просто хоче якийсь кредит споживчий взяти, щось хоче купити в кредит. А їй кажуть, ні, ми не дамо. Ну, в тебе є гроші, добре. А ти ніколи не брав кредитів. Може, в тебе просто щось переклини, і ти просто будеш знущати з нас. Нам буде краще людина, яка працює, в якої нічого нема, але яка брала там 5 кредитів і вчасно їх гасила. Тому а з цим теж слідкує банківська система, податкова система. Я б дуже радив би. Ідеальний формат відносин це коли є гарна історія не трудового стажу, а податкового. Сплати податків, декларування своїх доходів, коли є гарна кредитна історія, коли є різний пул інвестиційних інструментів, які щорічно, ми ще не рахуємо, що молода сім'я, яка проінвестувала там 6, а через рік в неї вже буде там в межах 8, може 10 тисяч доларів, вона буде себе гарно почувати, вона буде вже пасивно отримувати там якихось доларів 300-400 плюс до цього. Так, ну ти знаєш, це дуже цікава тема. Просто розумієш, скільки б ми не говорили про систему банківську нашої рідної України, ну давай так, ну не дуже то вона й надійна. Ну ось ці податкові усі, ось ці податки. От буває, людина платить і нормально все задокументовано, все. Потім приходить тьотя або дядя, каже, ну слухай, то ти туди платив, треба ще й сюди. Але це не через касу. Ну, мені здається, що я просто з цим не мав досвіду. Я буду казати про те, де я можу ділитися так своїм набутим. А я чув про зміни на краще. Я можу на прикладі своїх бізнес-проєктів, в яких я працюю, і як ФОП, і через товариство з обмеженою відповідальністю, все стає зручнішим. Дещо через системи там електронного підпису, через зручну систему декларування, подачі звітності, передачі доручень на працівників, які можуть там заощадити мій час для виконання якихось місій у бізнесі. Тому рух іде добрий. Щодо
банківської системи як надійності для тримання коштів, звичайно, такої надійності немає. Це знають всі, немає секрету в цьому. Щодо банківської системи як трансфертної системи для переказу коштів, ну ми ж без неї ніяк не обійдемось. Кожен бізнес, чи це Кока-Кола, чи це ми, чи це наш новий бізнес кінопродакшн, треба, тому що кошти заходять на рахунок, з них йдуть витрати, з них платяться податки. Ну, це все має бути. Так. От, про надійність збереження інвестиційних коштів, це, мабуть, що коли їх стільки, що ми маємо тримати якийсь резерв, як ми в теорії розуміємо, там, для року існування, а може краще півтора року існування родини, якщо не буде ніяких доходів і активи зникнуть, треба, щоб був запас коштів, то їх, мабуть, краще тримати в банках якихось надійних зарубіжних з доступом до цих банків і з легальністю своєї появи, ймовірно, в тій країні, де той банк. Ну, у мене взагалі ще запитання от, про інвестицію, наприклад, в нерухомість. Взагалі це зараз ну, принесе якийсь результат чи ні? Тому що ціни на нерухомість зросли, і що ви скажете тут? Ну, нерухомість – це завжди фундаментальне інвестування. Найбагатші люди світу, мабуть, їх найбільше у пропорції з-поміж підприємців – це девелопери і це інвестори у нерухомість. Найкраще зростання їх капіталу було на тих угодах, коли вони вигідно викуповували або земельні наділи, або якісь будівлі, які потребували реконструкції в гарних місцях. Вони це робили і це робило збільшення їх капіталу у відсотках більше ніж 100. Щодо України, дійсно, по всіх аналітиках ми зараз маємо максимальну і вартість квадратного метра у різних районах, у різних містах з часів з 2008-2010 року, тобто на цьому горизонті найвища ціна. Демонструється зараз високий попит на оренду. Звичайно, це для інвесторів у нерухомість прорахунок дає те, що віддача на капітал ну, більше, ніж була б запланована. Це дуже добре. На мою думку, також треба оцінювати, що є можливість для інвесторів у новобудови, можливо, введення ПДВ на цей вид бізнесу, на девелопмент і на перший продаж від забудовника нерухомості, чи житлової, чи комерційної. Це одразу зробить збільшення ціни для покупця. Мені здається, це 20%, вони збільшать ціну для покупця. Щодо того, чи варто брати, чи не варто. Мені здається, якщо як інвестиція, не варто. Мабуть, краще продавати. Щодо того, чи це буде зростати до безкінечності? Звичайно, ні. Зараз ми маємо те, що попит спровокований тим, що не досить ефективно працює банківська система кредитування лізинг на купівлю нерухомості, як на первинному, так і на вторинному ринку. Весь світ вже працює розвинутий дуже якісно і дуже швидко, і гарно купити нерухомість у лізинг. Я особисто прораховував можливість купівлі там, квартири з кредитуванням там, ну, трьох найбільших банків, і виходить, що при діючих ставках орендних на квартиру купівля однієї ті самої квартири, купівля і оренда, купівля через лізинг, вона окупається через 12-14 років, бо я три банки прораховував. Тобто, що таке лізинг, вибач? Лізинг – це купівля нерухомості в банку, коли банк викуповує на себе і є власником, а переоформлення власності на покупця лізингоодержувача відбувається після того, як сплачений весь лізинг до кінця. При цьому ставки по лізингу, як правило, вони менше, ніж по кредиту, тому що в лізингу бере участь або стороння фінансова організація, або сам забудовник.
Таким чином, якщо людина орендує квартиру, платить за неї там 14 тисяч гривень в місяць, якусь більш-менш адекватну, їй вигідніше просто придбати нову будову у забудовника в лізинг або в кредит від банку. Кредит відмінність тільки в тому, що це квартира, вона стає спочатку власністю банку, виходить, потім банк передає. Не банку, а людина. А людина потім цю квартиру типу закладає. І вона просто, вона у власності людини, але з обтяженням і обмеженням на відчуження її в ринок без згоди банку. Ну, така відміна і все. І відповідно ці самі 14 тисяч гривень можна платити в банк, але при цьому треба мати одне, що стримуючий фактор, близько 30% від вартості квартири. Тобто, якщо ця квартира коштує там 50 тисяч доларів, треба мати десь 15 тисяч доларів. І якщо б всі мали 15 тисяч доларів, ті, що орендують, вони просто не орендували. Так. Вони просто йшли в банк, просто купляли і все. Мабуть, зрушення піде тоді, коли цей платіж буде в межах 10%, тоді це будуть мати всі ці кошти. І платіж буде такий самий, або платіж буде не 12-14 років, а 15-16 років, але тим не менш, ну це вже є буде актив, який можна здати. Коли це буде, мені здається, на протязі 3 років. Що це змінить? Це змінить, мабуть, здешевшення вартості оренди квартир. Це ми кажемо про житлову, так? Так, так. Але на чому заробляють всі багаті люди? Вони заробляють переважно на комерційній нерухомості. Я знаю одну людину, одну заможну людину, яка там накупила в свій час більше 70 квартир, однокімнатних, біля метро, все круто, але здає тільки половину, він не може стільки здати, він не може знайти ріелторів. Багаті люди вони завчасно вибирають і купують там 200, 300, 400 квадратних метрів, які потім мають перспективу здачі близько 20-15, можливо, 10 доларів за квадратний метр, і вони отримують якусь суму коштів. Яка переважно ними може бути використана як той самий ресурс для купівлі там наступної площі в кредит. І таких історій дуже багато, як люди просто алгоритмічно, маючи якийсь капітал, купували декілька площ нерухомості, вели орендний бізнес, заробляли суму на початковий внесок на купівлю наступної, за рахунок орендних платежів її викуповували і так розвивалися. Так, крута, звичайна схема. Одна з моїх компаній таким і займається. Комунальними приміщеннями, які ми беремо участь в аукціонах на оренду таких приміщень. Ми беремо їх в оренду, ми інвестуємо кошти у ремонт таких приміщень і потім здаємо в суборенду. Це історія можливостей в Україні, тому що таких приміщень дуже багато. Ми працюємо в місті Києві, і за рік роботи нашої компанії в нас більше 50 проєктів. Так, це приміщення такі невеличкі в Києві. Вони там могли бути якісь битовки для працівників, насосні станції, да, в центрі їх багато, на Дружби народів їх багато, у спальних районах, там Березняки, Позняки, Харківська, багато. І ці приміщення, вони довгий час не являли якоїсь собою цінності. Ось, ми віднайшли, що це може бути якась ліквідна історія, і саме за рахунок того, що ми почали ці такі приміщення в дворах приводити в почуття якесь більш живе, а ми їх робили тотальну реконструкцію. Там не було і нема, бо ми зараз теж беремо, і там сьогодні-завтра ще будуть відбуватись там якісь аукціони, ще щось буде нашим. Ми робимо все там. Вікна, потолки, є приміщення, у яких дерево там проросло, треба вирізати, треба плиту нову засмолити, ну, з полом там розібратись. В цих приміщеннях ми зараз співпрацюємо з мережами Коло, наприклад, магазини. Ці магазини якраз почали появлятися, там формат маркет такий невеличкий. Міні-маркет буквально біля дому, так? Біля дому, 50-70 квадратних метрів, і вони якраз почали
з'являтися, в тому числі за рахунок нас, що ми такі приміщення. Так які от кому є... треба сказати дякую. Дякуємо, так, щоб не бігти далеко. Коло дому. Коло дому. І дуже багато бізнесів почало придивлятись до такої історії, коли є доступність до 500 тисяч квартир у доступності до 200 кроків. В тому числі з виходом в під'їзд, і вони кудись прийдуть. І ці бізнеси почали тестувати такі гіпотези, а ми, відповідно, вдало затестували гіпотезу, що такі приміщення, які були довгий час нецікаві, почали бути цікаві на ринку нерухомості. Комерційно. Ось це дуже важливо. Ти розумієш, просто я ніколи от у своєму житті про комунальні якісь приміщення навіть і не думав. Ну, я дивлюся, якась битовка, ну і Бог з нею. А тут виходить, що на цьому можна заробляти гроші. Чи причому непогані гроші. От скажи на завершення, от просто скажи, підприємцем можна стати, чи все ж таки їм потрібно народитися? Я вважаю, що стати можна будь-ким. Це залежить від бажання. Тобто багато людей перепрофілюються, і вони робили помилки у виборі... де навчатись, на кого навчатись. Так. Були не дуже слушні поради. Потім людина стає переосмислювати. Є трансформація людей у 40 років, у 45, коли вони починають розуміти, що вони щось не те роблять, їх не пре. І вони потім починають занурюватись у те середовище, де їм стає комфортно, де їм стає круто. В мене трансформація відбулася, мабуть, дуже швидко. Я ще навчаючись на юридичному факультеті почав розуміти, що і працюючи в тому числі юристом, там майже з другого курсу, це добре, це і всі ми схвалювались, і я дуже раджу всім працювати одразу. Тоді можна... Давай 5, оце класна схема. Треба раніше розуміти, так, чи йде, чи ні. І потім я почав розуміти, що мені найбільш подобається щось будувати, щось створювати, щось нове, тестувати, як воно працює, працювати з людьми і з процесами. І це все призвело до того, що... створилась команда, вона збільшувалась, покращувалась, і почали будуватися різні історії, і все це було пов'язане з бізнесом. Я не знаю, що буде далі, да? Ну, що буде далі. Ну, останнє, що ми зробили, це кінокомпанія, яка буде знімати зараз у вересні фільм, який ми будемо демонструвати вже на екранах 25 грудня. Вже в Україні. І саме неймовірне, що ми намагаємося робити, цей фільм продати за кордон на 26 країн. Уже є контракт з кінодистриб'юторською компанією, яка продає американські фільми за кордон. Якщо в нас це вдасться, в нас буде перша кінокомпанія в Україні, яка продає український фільм, український, на українську мову, записаний з дубляжем, за кордон. От тобі два актори ось сидять, дивись, ми можемо допомогти, якщо що. Так, і у мене одразу запитання, почекайте, кінокомпанія, але чи є освіта, ви створили цей фільм? Ні, створили фільм сценарист, є режисер. А ти ще думаєш, якщо ще фільм вони створили, то у мене просто взагалі бум в голові, розумієш? Підприємець, успішний бізнесмен, і тут ще й кіно знімають. Але ж, ну, знаєш, Господній путі неісповідіми. Клас. Ну, чесно, по-перше, чоловіки, я з вами споглядала сьогодні отак. Два розумних, два красивих і говорять про бізнес. Взагалі, немає питань. По-друге, розклали по полицях. Хочеться зараз підсумувати трішечки, щоб було легше глядачам нашим. По-перше, кожного місяця відкладаємо бажано $500, так? Щоб це потім створити з цього капітал. Потім цей капітал краще інвестувати або в біткоїни, або, ми говорили, в цінні папери, або ще були два пункти. В надійні фонди, які розуміють на управління активами, роблять це тривалий час і мають якусь регуляцію і гарний імідж. І все ж таки потім, як ви розробили, шукати цікаві ідеї, такі незвичайні. Цікаві ідеї, таких от, як я, років 5 тому, шукайте, коли людина хоче цими коштами зробити щось велике. Тоді вона буде зосереджена на місії, вона не буде зосереджена на грошах, на якомусь там, на особистих. Вона буде від себе відривати, і вона буде шукати і збільшувати, ще щось відкривати, ще для того, щоб якусь місію реалізувати. Шукайте місіонерів. Вони роблять ідеї, а ідеї вони цінніші за гроші. Мені це дуже сподобалося. Тобто не за грошами йти, а за місією. Клас.
Чесно, щиро вам дякуємо. У мене взагалі знову перевернувся весь всесвіт в голові. А з нами сьогодні був Олесь Вареник. Ми говорили про інвестиції. Я сподіваюся, що ви знайдете його в інстаграмі, якщо він вам так само сподобався, як і нам.